такий пов'язку, не треба спорити. Ну, ви знаєте, з цього повтору помітно ж так, що м'яч влучає в руки. При цьому гравець запорізької команди, він не відстань була не метр, не півтора, тобто відстань достатньо для того, щоб зреагувати. Тобто, виходить, як умисно він перервав політ м'яча, да? Вот так ви ну, хотіте виходить, сказати. Що так, тому що... Адріано він, да? Луїс Адріано. Луїс Адріано має істинний. Можливість забити Севілья. До речі, Дар'я Сарна дав можливість пробити очень хорошо, Адріано. Очень хорошо показали лицо Адріано, наскільки це сосредоточено. Удар і м'яч у воротах. Шахтар виходить вперед. 1-0 забиває Луїс Адріано. Шостий м'яч бразильського форварда у прем'єр-лізі. Знаєте, Безотосний почти угадав. А Безотосний, я вже... Почти угадав. Мені здалося, що вже він витягується і м'яч, тому що буквально руками підстіг. Тим обідні, да. Тим обідні йому, що... Ну от ми зараз ще раз побачимо, наскільки близьким був голкіпер. Ну, але удар, безупречний удар в бокову. Не, дуже сильно, але прямо під стійку. Знаєте, для того, щоб було складно взяти вратарю, навіть якщо вгадає, от у своє время Зонін, Бобров, Ма...